Українські дрони атакували Запорізьку атомну електростанцію. Розповідаємо про те, як Росія продовжує вести гібридну війну. На сьогодні МАГАТЕ визнає порушення усіх 7 стовпів ядерної безпеки, включно із прямими обстрілами. Крім збройної агресії, Росія використовує пропаганду, щоб сіяти сумніви та підривати підтримку України. Зокрема, Росія заявляє, що Україна запустила серію дронів, які атакували Запорізьку АЕС. Чітке спростування цієї брехні надають фахівці Greenpeace. Since September 22, it was about 1800 drones had attacked the plant, according to Russian government. Цю інформацію почали розповсюджувати через офіційних представників російського уряду. Її швидко підхопили та подали як офіційну західні медіа. In the space of 24 hours, you had the Russian foreign ministry, foreign minister Lavrov, the German ambassador in Vienna, German ambassador in New York, the German embassy in Germany posting in German information about drone attacks by Ukraine on the Zaporizhzhia nuclear plant. Clearly, it was so coordinated. Але аналіз McKinsey Intelligence Services виявив, що ці атаки були фейковими і, ймовірно, здійснені з території, контрольованої Росією. Розмір лопати пропелера вказує на те, що це невеликий ручний або переносний пристрій. Це свідчить про те, що пристрій мав би обмежений радіус дії, особливо враховуючи те, що він несе вибуховий заряд. Це означає, що оператор БПЛА повинен знаходитися відносно близько до станції. Враховуючи активне використання цих типів систем українськими силами, уламки БПЛА буде легко зібрати з лінії фронту, щоб продемонструвати ЗМІ, що вони були використані проти ЗАЕС. Obvious for those who are working on these issues, who are reading the documents from Russian government, that in fact this is completely not just disinformation, but a well-coordinated propaganda effort to again sow confusion, sow uncertainty about what Ukraine is doing. Замовлений Greenpeace новий детальний супутниковий аналіз показує, що значна територія самої атомної електростанції ще більше мілітаризується. Росія використовує ядерну загрозу як спосіб тиску на міжнародну спільноту, створюючи фальшиві сценарії нападів. Ми маємо не лише розпізнавати ці маніпуляції, а й діяти на випередження, щоб не допустити найгіршого сценарію.